На преликий жаль представників влади не зацікавила ця подія. Приїхав справді відомий і світовим ім'ям вчений економіст, і е, ні з уряду, ні з адміністрації президента, ні в парламенті нікого це не цікавить. Чому багаті країни стають багатші, а бідні стають бідніші, як наша країна? Е, ключове це структура економіки. Сьогодні Україна за 25 років перетворена на сировинну економіку. Коли з України вивозять, наприклад, минулого року зібрали понад 60 мільйонів тонн зернових, за кордон вивезли більше 40 мільйонів тонн зерна, не продукцію переробки із зерна. Щоб дати людям на селі роботу, поставити переробні підприємства, там харчової промисловості, тощо, а просто вивезли 40 мільйонів тонн зерна. Чи зараз уряд в обмін на черговий кредит від Європейського союзу намагається скасувати наш мораторій, який ми разом із? Віктором Галасюком з іншими моїми колегами прийняли в парламенті про заборону вивезення з України необробленого лісу кругляку. Чи, наприклад, зараз уряд майже на стадії виходу вже проєкт меморандуму з Міжнародним валютним фондом? Який підписують в обмін на черговий кредит у мільярд доларів, і там передбачено за моєю інформацією, якщо не вилучили звідти, передбачено запровадження ринку землі. Це всі ці факти по зерну, по землі, по лісу, і таких фактів можна наводити масу. Свідчать про одне, що Україна перетворена в сировинну економіку. Саме тому ми бідні, тому що коли немає високої доданої вартості, коли немає глибокої переробки, коли немає інтелектуальної роботи. То, звичайно, ми не можемо бути багатими для порівняння. Бюджет Сан-Франциско, одного Сан-Франциско, американського міста, більше 200 мільярдів доларів. І порівняйте бюджет України. Саме тому політика радикальної партії, ми про це говоримо скрізь наші законопроекти, які ми пропонуємо. І наша політика економічного націоналізму передбачає одне: це радикальна зміна структури вітчизняної економіки, це модернізація. Uh, основних фондів їхнє масштабне переоснащення промисловості для цього ми провели зараз у парламенті законопроект, який, наприклад, звільняє від е, е, імпортного мита ввезене нове технологічне обладнання, деревообробне. Ми вважаємо, що звільнення від ПДВ, від імпортного мита треба розповсюдити на будь-яке нове технологічне обладнання, щоб наші підприємства, коли закуповують обладнання нове в Європі в Америці, щоб вони не платили зайві 30%, щоб це було дешевше для них, щоб вони більше. Завозили нове обладнання, тому що наші основні фонди зношені в основному це 40 60-ті -60 роки 20-го століття. І ми, коли ви подивите структуру нашого експорту, то 60% – це гірничо металургійний комплекс, 40% – це сільськогосподарська сировина. Наголошую не продукція із зерна, а сировина. В цього низька вартість, бо там немає глибокої переробки. В цього обмежений доступ валюти в Україну. Тому єдина можливість зробити нашу країну багатою це радикальна зміна економічної політики, монетарної політики, яку проводить Національний банк. І... Модернізація основних фондів після другої світової війни, коли Франція лежала в руїнах, тодішній президент Франції Шарль де Деголь проголосив лозунг модернізація або смерть, і в результаті це отримало назву політика дережизму, яку проводила тодішня уряд і президент Франції. І в результаті цієї політики дирижизму за 10-15 років Франція вийшла на рівень технологічного розвитку Британії. а у нас політика, яку проводив. Влада, навпаки, це політика, яка фактично консервує перебування країни в статусі сировинної колонії бананової республіки. Ми категоричні опоненти цієї політики, і ми пропонуємо альтернативу. І оцей захід, про який ви згадали, який е проводиться в тому числі з нашою підтримкою. Ми хочемо показати суспільству альтернативу, що можна бути багатими, можна бути успішними, але для цього треба міняти економічну політику, грошово-кредитну політику і головне піднімати доходи громадян. Бо бідні люди, не може бути багата країна, коли бідні люди. Що таке пропонована радикальною партією політика економічного націоналізму? В кількох словах дуже просто будь-які рішення, будь-які угоди, які підписує Україна на міжнародній арені, будь-які рішення, які приймаються всередині країни, мають в першу чергу переслідувати одну мету: це розвиток і підтримка національного виробника. Тому що, коли є потужний власний національний виробник, це означає, що українці мають роботу, мають можливість годувати свою сім'ю, отримувати нормальну заробітну плату. Але коли підписуються угоди, в результаті яких українці втрачають. Нають роботу і коли Україну перетворюють просто на сировинну базу, то ми вважаємо, що всі ці угоди мають бути розірвані радикально. Їх треба всі переглянути. І ті угоди, які не відповідають національним інтересам України, ті угоди, які позбавляють українців роботи і зарплати, повинні бути переглянуті або розірвані. Для прикладу, угода про зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Ми всі вітали і прагнули цієї угоди. Але коли ми подивилися квоти, які встановлені цією угодою, Зокрема, на постачання сільськогосподарської продукції. Ми вважаємо, що це принизливі для України квоти, коли ми можемо поставити там 5 тисяч тонн томатів, коли ми можемо поставити 100 тисяч тонн куряти, не виробляючи півтори мільйона тонн на рік. Коли у нас квота абсолютно мізерна на постачання іншої сільгоспродукції. ми вимагаємо від уряду ініціювати перегляд цих квот за цією угодою, або ставити питання про доцільність ісування цієї угоди. Наступна угода, про яку я вже згадував, Євросоюз в обмін на кредит в 600 мільйонів євро, пропонує, вимагає, не пропонує, а вимагає, руки нам викручує, скасувати наш мораторій про вивезення необробленого лісу кругляку. Статистика показує, що з моменту дії мораторію по сьогоднішній день у нас удвічі збільшилась валютна виручка від продажу обробленої деревини. У нас утричі збільшилась кількість завезеного нового обладнання. Десятки тисяч українців отримали Робочі місця сьогодні нам кажуть, давайте ми все це скасуємо, щоб отримати кредит і нехай далі вивозять необроблений ліс. Цілих 600 мільйонів євро. Да, які завтра треба вертати. Бо коли розказують, що це допомога, хай не брешу, це не допомога, це кредит. Да, він значно вигідніші умови ніж це дає Національний банк України нашим виробникам, але це кредит, який ми маємо повертати з процентами. Крім того, давайте порахуємо сьогодні. Вже Карпати Лесі і Україна має найменші насправді площі. Лісових насаджень в Європі порівняно з іншими країнами. А скільки треба мільярдів завтра буде потратити, щоб відновлювати ті лісові насадження? Тому ми категорично проти цього. Нам не треба кредити такою ціною, коли українці втрачають роботу, коли у нас лисі Карпати, коли завтра наші діти будуть дерева бачити у музеї поряд із динозаврами. Я таких прикладів можу навести багато, коли влада підписує угоди, які позбавляють українців роботи. Коли я прийду до влади, коли я Буду президентом, а Радикальна партія буде при владі. Ми скасуємо всі ці угоди або вимагатимемо їхнього перегляду. Хтось хоче наш ліс. Привозь сюди обладнання, став в Україну, давай робочі місця українцям. Хтось хоче нашу землю, не землю продавати, треба, а приїжджай сюди в Україну, завозь нове обладнання, завоз нові технології, сій, збирай, став переробку, став обов'язкове відрахування на те, щоб корівники були в селі, свинарники, щоб було тваринництво, бо в нас поглів'я великої рогатої худоби порівняно з минулим роком. Знову на 6% знизилося. Сьогодні корів в Україні менше ніж після Гітлера, у 45 му році і вивозять усе е, сировину, став сюди і давай нашим селянам роботу. Отака От політика, яку я вважаю, має проводити влада. Нездатна ця влада, ми будемо проводити таку політику. Головне завдання одне робочі місця для українців і велика нормальна зарплата.